На автостанції у Дніпрі, де кінцева зупинка новомосковських автобусів, пасажирів не густо. Чи то в карантин не наважуються їздити, чи то ціна на квиток кусається. Проїзд підскочив у ціні на 5 гривень. Тепер коштує 27. І це тільки в один бік. Пані Надія не приховує обурення та бідкається не скільки за себе, скільки за сина. Відстань до Дніпра йому доводиться долати щодня. Роботи немає. Що таке їздить йому на Петровського на роботу? Мало того, що зарплату ж не повисили, а повисили так ціни дуже на проїзд. Це взагалі уму непостижимо. Щодня курсує з Новомосковська до Дніпра по роботі пані Тетяна. Уже підрахувала. За новими тарифами за місяць набігає кругленька сума – понад 1000 гривень. Ну, вообще-то, я считаю, что это неправильно. Повышение цен, это, по-моему, только в нашей области, я не буду говорить за другие. Бензин дешевеет, потом после карантина многие магазины даже цены те же оставляют, даже что-то понижают. А автотранспортники повышают цены. Водії ж тільки знизують плечима. Мовляв, їхня справа маленька – крутити кермо. Та й ціни вони не встановлюють. Однак переконані, тарифи мають напряму залежати від розцінок на паливо. Почему при карантине было дешевле намного солярка? Только автобусы выехали, подняли цену. Автобуси хоча пустили між містами, однак з певними обмеженнями. Зокрема, пасажирів має бути стільки, скільки місць у салоні. Це і є головною причиною росту ціни на проїзд, каже перевізник. Однак зразу заспокоює. Нові тарифи тимчасові. Ця міра вимушена, і як тільки пассажиропоток будет возрастать и снимут ограничения с предприятий, что мы будем иметь возможность перевозить в полной мере, использовать наш подвижной состав, то есть использовать всю пассажироместимость автобусов, то мы обязательно пересмотрим тариф. В облдержадміністрації наголошують, на тарифи перевізників внутрішньообласного сполучення ніяк не впливають. Максимум оголошують конкурс на той чи інший маршрут та обирають переможця. Той розраховує ціну за спеціальною формулою, яка прописана в договорі. Тож, чи дотримається новомосковський перевізник обіцянки і знизить вартість за квиток, покаже час. Однак поки що карантинні збитки автопідприємства змушені покривати пасажири зі своїх гаманців. За новою ціною курсують також автобуси в напрямку Черкаського та Гвардійського. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».